На збори лічені секунди. Для того, щоб локалізувати масштабну пожежу або врятувати людське життя, треба діяти максимально швидко. На цьому відео масштабна пожежа, яку тривалий час намагаються загасити у Чорнобильській зоні. Там на передовій наші вогнеборці з Дніпра. Двоє з них – співробітники 2-ї пожежно-рятувальної частини. Вчора також поїхали хлопці на Чорнобиль допомагати київському гарнізону гасити пожежу. Позавчора також поїхало з Дніпропетровської області 6 відділень. Артем Чигрін працює у 2-й пожежно-рятувальній частині вже 9 років. Надзвичайні ситуації, масштабні пожежі – скрізь він з колегами в епіцентрі подій. Взимку, розповідає, зазвичай рятують людей з вогню в оселях, дається в знаки недбале поводження з електроприладами. А от весною та влітку, каже, локалізують вогнища на полях через підпал сухостою. Полум'я поширюється на сотні гектарів. Зараз дуже багато людей випалюють, на жаль, суху траву, підпали в лісах, сміттєзвалища. Дуже багато, кожен день практично виїжджаємо. Найскладніше, кажуть рятувальники, працювати в багатоповерхових будинках та на великих промислових підприємствах. Саме там ризик для життя найбільший. Про особливості професії нещуток знає рятувальник Роман Курмаєв. Бували чергування, каже, коли за добу він разом з бригадою виїжджав на виклики більше 20 разів. Найбільше запам'ятав, як тушили пожежу в тенісному клубі. Почали тушити, а оказалось, що на второму этаже була дівчинка у масажиста. В итоге потом приехала ее мама в панике, начала говорить, что у нее там дочка, ну и потом уже начали выводить ее спасать. У професійне свято у рятувальників – звичайний робочий день. А отже, кожну хвилину треба бути готовим до виїзду. Ось знову сирена. І фахівці знову поспішають, аби комусь рятувати майно, а комусь і життя. Юлія Демченко, Борис Єфімов, Open News, телеканал «Відкритий».